Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Ви дивитесь програму «Власна думка». За цим круглим столом ми збираємося, аби під час обговорення її учасники могли висловити свою думку, пояснити свою позицію телеглядачам. Ми завжди чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій, громадських організацій, фахівців у різних галузях, просто активних наших телеглядачів, активних громадян, аби почути різні думки про важливе. Їх же запрошуємо сьогодні і до телефона 43 39 00, такі незмінний телефон нашої студії. У безпечній зоні здоров'я, за даними фахівців, перебуває лише 1% населення України. Національна академія медичних наук стверджує, що за останні 10 років захворюваність дітей шкільного віку зросла майже на 27%. Якщо у перший клас йде 30% дітей із хронічними захворюваннями, то в 9 класі таких вже 64%. Однією з причин такого стану фахівці називають малу фізичну активність українців. Іншими словами, їх фізичне безкультур'я. То, наскільки фізично культурні і здорові українці? Урок фізкультури – це урок відпочинку, чи це серйозне заняття? Чи є на Тернопіллі умови для занять фізкультурою і спортом? Що треба, аби українці стали фізично культурніші, здоровші і жили довше? Зокрема, про це ми і будемо говорити сьогодні під час прямого ефіру у програмі «Власна думка». Зголосились до нашої розмови і прийшли у цю студію. Володимир Іськів, педагог із 50-річним стажем, останні 12 років працював в управлінні освіти Тернопільської міськради. Доброго вечора, Володимире Васильовичу. Любомир Бенцал, вчитель-методист, відмінник освіти України, вчитель фізкультури загальноосвітньої школи номер 3 Тернополя. Доброго вечора, Любомире Васильовичу. Добрий вечір. Вікторія Левенець, завідувач організаційно-методичного кабінету Тернопільського обласного комунального лікарсько-фізкультурного диспансеру. Вітаю вас, Вікторія Григорівна. І Оксана Піхурко, заступник начальника управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Доброго вечора вам, Оксано Віталіївно. Тож, давайте, панове, почнемо. І давайте почнемо ось із чого. От фізична культура – це поняття дуже широке, але, здається, ну от найелементарніший її вияв – це щоденна гімнастика, гігієнічна гімнастика, те, що в народі називається зарядкою. Ми запитали у випадкових перехожих сьогодні вранці, чи роблять вони оцю гімнастику. Що ми почули в відповідь? Давайте послухаємо все разом. Роблю кожного ранку 5 хвилин. І після зарядки не хочеться спати. І на парах нормально можна просидіти. Так, роблю кожного дня. Півроку роблю зарядку, дуже здорово себе почуваю. Вже 35 разів віджимаюся. І дуже мені добре, ноги не болять, бігаю, як має бути. Часом роблю, бо мені лікарі рекомендували, і так стараюся. Зрідка, зрідка, якщо є бажання, звичайно. От. А так, щоб сказати регулярно, то ні. Я мушу робити, бо вже старі кості трохи хрустять. Я задовго сплю. Так? Молодець. Зранку бігати, зранку встаєш, на двір виходиш, нікого про холода б'є трохи по тілу і взагалі кайф бігати. Так. А за мене гімнастику робить моя дитина. Не роблю, бо не вистачає мені часу зарядку. Та десь колись. Десь колись. А чому так? Ну не знаю. Напевно, ліньки. Отож, з того, що кажуть наші пересічні тернополяни, наші українці, виходить так, що впродовж 10 років в школі фізичну культуру прищепити їм намагались, ну, мало не намарно. Ну, не знаходимо ми в більшості своїй і 5 хвилин на елементарне. То що ж? Ми такі ліниві, нам не потрібно, фізична зарядка може бути шкідливою. Чому так? Цей елементарний, здавалося, вияв. Кажіть. Я думаю, якщо в Америці, в Японії фізична культура стала нормою, то в Україні поки що ми не досягли такого рівня. І це говорить про рухову активність. Згідно Всесвітньої організації охорони здоров'я, тільки 13 українців мають отей достатній руховий режим. Тоді, коли в Європі 40-60, в Японії 70-80. Оце говорить якраз про те, чому ми не займаємося фізичною культурою і спортом, і ранішньою зарядкою.
От мені цікаво, вчитель фізкультури, який просто весь день у фізичній культурі разом з дітьми, ви робите вранці зарядку? Ну, ні, вранці я зарядки, як такої не роблю, я її роблю цілий день на кожному уроці. Власне. Тому вона мені не потрібна з самого ранку. Коли я стою в 6-й годині, сідаю на велосипед і їду в школу, це вже є одна зарядка. І починаючи з половини 8-ї, от кожних 10-13 хвилин на кожному уроці йдуть загальнорозвиваючі вправи, от іде та сама зарядка. А так 6 уроків підряд, ну, порахуйте. Ну от я зізнаюся чесно, мені певно не бракує рухової активності, бо я належу до тої категорії українців, які кажуть, от я почну з понеділка, от з першого числа, а потім чомусь зима, та ну взимку кудись на стадіон, це ж холодно, темно, куди ж я оце вранці піду? Я все відкладаю і, як казала пані в опитуванні, оце я вже півроку займаюсь. Та? Я все сподіваюся, що я відкладу. Ви розумієте, Оленка, що справа в тому, чи діти вдома роблять зарядку, це не залежить тільки від вчителя. Вчитель весь час по закінченню уроку, чи в тому самому першому класі, чи в 11-му, дається домашнє завдання робити загально розвиваючи вправи. Ранкову зарядку. Тут багато чого чинників є від батьків. Так. Якщо батьки встали зранку і роблять з дитиною зарядку, а не батьки сплять, а бабуся побігла робити сніданок, ну ви мене вибачте. І дитина біжить на восьмої в школу, на половину дев'ятої, половина восьмої вона встає, перший клас. Якщо вона йде пішки, ми коли в школу ходили пішки, а дитину посадили в машину, так, привезли і вона прийшла в школу. Закінчилося навчання, дитину знову посадили в автомобіль і привезли додому. Тому завдання вчителя фізичної культури в школі – привити любов до уроку фізкультури. Ну, принаймні, в третій школі діти люблять фізкультуру, вони біжать до неї з задоволенням, і ми маємо, ну, показники в цьому. Хоча багато чому і адміністрація школи в цьому сприяє. Розумієте, вчителі займаються також. Є, проводяться вчительська спартакіада, де в команді з волейболу і в інших видах приймають, починаючи від вчителя і закінчуючи директором школи. Діти це бачать. І от є, тобто особистий приклад він мусить дуже великий, так. І в батьків, і от фізично культурна людина, яка це людина? От, взагалі розділ фізичної культури як культури, він передбачає загальну культуру. От зараз говорили про зарядку. Я думаю, що знання, вони не заміняють розуміння. От ті, що знають, що вона корисна, але попускають, що завтра, післязавтра, до них ще не дійшов той етап, коли вже треба. От люди, які виступали, вони мотивацію деякі казали. Не хочу спати після зарядки, не тріщить щось, або почуваю себе добре. Значить, вони вже зрозуміли мотивацію. От культура, мені здається, це саморозуміння потреб. І фізична культура, вона обов'язково буде частиною загальної культури. Обов'язково. Ну, тут я хочу підтримати пані Вікторію. Справді, для того, щоб робити будь-яку справу, в тому числі і фізичну зарядку зранку, потрібне не знання, а розуміння. І, мабуть, ота от рухова активність, яка є в кожної маленької дитини, котра нестримно хоче бігати, стрибати, грати в футбол, так як мій маленький внук, її просто батькам треба підтримати. Можливо, сприйняти самим для себе, почати рухатися разом з тою дитиною. І так вирости разом з тим, привикнути до цього. От про розуміння. Ну, якщо це є в сім'ї, якщо дитина зовсім з маленького бачить, що батьки займаються спортом в той, чи фізичною культурою в той чи в інший спосіб, то, звісно, для дитини це приклад. І вона це розуміє. Може, не життєва норма. Так, вона може ще не дуже усвідомлює, але вона розуміє, що от треба так, бо так робить мама, тато, так робить бабуся. А от свідомо прищепити маленькій людині фізичну культуру, от покликана, власне, школа. І урок фізкультури, це, на ваш погляд, що? Це урок відпочинку, від вивчення там серйозних предметів, коли треба сидіти за партою 45 хвилин? Чи це, власне, теж серйозний предмет? Ну, ви знаєте, великий філософ, математик Піфагор вважав фізичну культуру і спорт важливим чинником в розумовій діяльності людини. Він мав на це право, бо він був спортсменом і досягав олімпійських вершин. Тому урок фізичної культури, на мою думку,
в кожного може бути власна думка. На мою думку, є урок відпочинок, урок гра і урок навчання. Тому діти дійсно на уроці фізкультури повинні відпочити від математики, від української мови, від англійської. Ну, загально для таких предметів повинні погратися. Я маю на увазі учнів початкової ланки. І повинні вивчити те, що їм потрібно. Ставлення до уроку фізкультури як до другорядного, на мою думку, ну, це дуже неправильно. І таке питання, що не потрібно оцінювати – теж невірно. Відмінити навчальні нормативи – теж неправильно. Вони і так зараз зменшені. Вчитель повинен залучити дитину до уроку своєю любов'ю. Якщо дитина йде на урок з посмішкою, йде з уроку з посмішкою, повірте, це для вчителя дуже приємно. І дитина на наступний раз питається, це я маю на увазі учнів початкової ланки, вони питаються, коли в нас урок, що ми нового вивчимо? Вони, повірте, що це дуже приємно. А головне завдання вчителя фізичної культури – це є зберегти життя і здоров'я дитини, з яким вона прийшла в школу. Нас глядач вже є на зв'язку, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас запитання. Ви кажете, фізкультура – гарний є предмет, він розвиваючий. Батьки звертають на увагу тільки тоді, коли дитина хворіє. Тоді фізкультура потрібна, а так основні предмети йдуть в школі, математика, українська мова і так далі. Це перше питання. А друге питання, де діти мають займатися спортивними там правами, якщо в нас чуда побудовані церкви. В кожному дворі, де от є якісь спортивні матачі, там стоїть церква. Де діти мають займатися і чим займатися? А якщо, діти, якщо вона йде хотіти займатися, у нас крім спортивної одної школи в місті Тернополі, от у нас біля базару то є футбольний біч, у нас спортивної школи не існує. Таке, щоб діти чим займалися. Дякуємо. Ми поговоримо, в Тернополі більше спортивних шкіл, ніж одна, але от те, про що говорила глядачка, фізкультура як урок недооцінений, те, про що починав говорити Любомир Васильович, ставлення як до другорядного, до третьорядного, з цим можна якось боротися? Ну, з цим можна боротися і що, потрібно боротися. І це такий міф, чи це звідки це взялося? Я не думаю, що учні пана Любомира вважають його урок другорядним. Точно так само, як і я ніколи не вважала другорядним урок фізкультури свого вже покійного сьогодні вчителя, пана Богдана Тимчишина, який мав підхід до кожної дитини. Я ніколи не була особливо спортивною, але я маю завдячувати йому дуже багато чому. Він не тільки навчав нас, він пробував розвинути те, що дитині дано від народження. Оті здібності, де вона справді комусь може проявити себе. Стрибати, до речі, урок фізкультури дає можливість позмагатися і показати себе кращим тим, хто, можливо, відстає в математиці, в українській мові. Вони мають можливість реалізувати себе. І тут дуже важлива його роль, як психологічна, скажімо, створення психологічного комфорту для дітей, які не мають можливості добре показати себе чи інших предметів. Кажіть. Я хотів би доповнити Любомира. Ви правильно сказали, урок є і розвиваючий, є і відпочиваючий. І мене, як мені приходилось бувати в школах, часто перевіряти школи. Мене дуже дивувало те, що ставлять урок першим або останнім. Який же це відпочинок? Дитина тільки прийшла і зразу перший урок. І дуже серйозне питання, і дуже я остро ставив це питання, і були навіть і конфлікти виникали, тому що це неправильно. Дійсно, урок повинен бути або третій, або четвертий, або п'ятий. Ну, не перший, не останній. Іначе втрачається весь зміст про відпочинок і розвантаження розумової діяльності. То, що зараз призвана фізкультура і впливати на це. Тому що людина не може весь час сидіти за партою, не рухатись. Так що хочу сказати, що це багато залежить від керівників школи, від завучів, які могли би це скоригувати. Але... Ну, правильно, але якщо школа невелика і максимум два вчителі фізкультури, то тих два вчителі фізкультури не можуть мати всі третій і четвертий урок, а класів багато. Ні, справа не в тому. Справа в тому, що наша база не є тою потужною, яка би могла розвантажити і мусить ставити вже виходячи із залу. З того, тому що в радянські часи було два предмети – це трудове навчання і фізкультура, від якого йшов розклад. Тому що це по одному кабінету, в інші кабінети мали свої, а тут в зал приходили всі.
Фізкультура як недооцінений урок. Це недобре? Ви знаєте, я дуже недобре. Я вважаю, що от з точки зору фізіології, коли відбувається рух, є подразник в корі головного мозку. І цей подразник, руховий центр, він стає домінуючим. Значить, всі інші, які були на математиці, на інших уроках, і перевантажували дитину інтелектуально, і викликали якесь виснаження тих центрів, які відповідали за цю роботу, от в руховій активності, вони не стають домінуючими. Рух заміняє, він стає як реабілітаційною такою подією. І дитині треба рухатися. Це його основа, рух для дитини. Тому що діти набагато рухливі, ніж ми. У них є потреба. Треба тільки організувати таким чином і в той час, де це потрібно. І це абсолютно неконкурентно здатний з іншими предметами. Це доповнює розвиток дитини. От давайте тепер про іншу проблему, про яку говорила наша слухачка. Дитина, щоб і хотіла займатися спортом, то нема спортмайданчика, нема спортивної школи, нема де. Ну, в Тернополі, в обласному. Це все забудова, двори забудова. Чи так це насправді? Наскільки я розумію, тут вже підрозуміється заняття фізкультурою і спортом в позаурочний час. Тому що в школах міста Тернополя дефіциту спортивних залів і спортивних майданчиків, слава Богу, нема. Теж поговоримо. Я думаю, що краще пан Володимир і пан Любомир розкажуть про базу все-таки спортивних шкіл. Але, на мою думку, справді в місті Тернополі є така тенденція щодо забудови, так би мовити, паркових якихось невеличких зон, до ліквідації, можливо, вже й поруйнованих і не надто добре обладнаних якихось майданчиків, які використовувалися, може, самі люди і обладнували їх як спортивні. Мабуть, варто звернути увагу як обласної адміністрації, так і міської ради на те, як план міста буде розвиватися і все-таки передбачати мінімальне хоча б якесь обладнання для того, щоб енергію, перш за все, підлітків і молоді скеровувати, так би мовити, в мирному руслі, в руслі розвитку. Займатися при бажанні? Ні, я би не сказав. Ми мали 6 спортивних шкіл, але міська влада одну школу оптимізувала, в третю школу закрила. Хочу сказати, що це дуже мізер, тому що тільки 2800 ми охоплюємо дітей із 22 тисяч. Я говорю, це десь 13%. Ну, це, що говорила Всесвітня організація охорони здоров'я, що ми маємо 13%. Тому що діти, які не ходять в спортивну школу, вони не можуть набрати оцих 8-12 годин рухової активності. І школи треба не закривати, їх треба відкривати і розширяти. І в деякій мірі їх треба реорганізувати. Тому що ми повинні більше охопити дітей. Але є багато в Європі, є такі, як школа вихідного дня, де приходять батьки, привозять, проводять з ними заняття футболом, іншими видами спорту. Можна зробити школу здорового способу життя, залучити туди і дітей, і батьків. Наші зали після обіду пустують. Є багато варіантів, але це повинно бути вольове. Якесь зусилля з сторони міської влади, з сторони управління освіти. Все можна зробити, але для того треба приложити зусилля. Я навіть, от, готуючись до програми, читала і вичитала таке, що в Сполучених Штатах Америки кількість уроків фізкультури в загальноосвітніх школах коригують залежно від того, скажімо так, в якому мікрорайоні живуть учні. Якщо в цьому мікрорайоні є багато спортмайданчиків, то кількість уроків фізкультури там менша. Там залежно від штатів. Так, якщо штати, де проблема з такою інфраструктурою, то в них кількість уроків в школах просто зростає. Аж до щодня. Щодня урок впродовж 5 днів урок фізкультури є. Добре. Чи насправді потрібно для того, щоб займатися спортом, скажімо, звісно, на любительському рівні, чи справді потрібно обов'язково обладнання? Чи досить поприсідати, оббігти, не знаю, довкола будинку тричі, якщо до шкільного стадіону далеко? Ви знаєте, я рахую, що ми різні. Одні люблять бігати, другі пригати. Якщо це виходить на рівень загальнофізичної підготовки, її можна здобути в різних місцях, не обов'язково мати стадіон. Просто треба знайти зручне місце і все.
Якщо говориться про урок фізкультури, то без цього, без обладнання неможливо, тому що є програма і вона передбачає якийсь певний розвиток повіковий. От давайте тоді вже, якщо ми зачепили цю тему про обладнання, власне, про матеріально-технічну частину фізичної культури, наскільки наші школи для уроку фізкультури є достатньо обладнані? Бо треба від інвентаря, від скакалки до м'яча, і треба стадіон, і ще краще басейн. І то яка в нас ситуація? Ми доношуємо те, що залишилось з радянських часів, чи все-таки при цьому тотальному недофінансуванні галузі освіти, все-таки щось нове таке та з'являється? І, скажімо так, за чий рахунок цей бал? За 12 років, що я працював в освіті, ні разу з бюджету не було виділені кошти. Все це або батьки давали, або директор шукав якісь спонсорів. Оце все було куплено. А таке обладнання вже фундаментальне, як прилади гімнастичні, це все було куплено ще за радянських часів. І воно можу не сказати, помінялося. Що цього року всі, мабуть, вже чули про соціальні ініціативи президента України. І одна з соціальних ініціатив якраз покращення так, спортивної бази. Так. І мушу сказати, що цього року складено такі плани щодо удосконалення обладнання спортивних майданчиків, перш за все, і спортивних залів. І кожна районна державна адміністрація таке завдання отримала і, відповідно, вишукується як бюджетні, так і спонсорські кошти. Зараз вже стало модним навіть серед меценатів і спонсорів дарувати спортивне обладнання. Є таке, що дзвонять до нас в управління, в інститут післядипломної освіти, питаються, який саме м'яч подарувати. Ну, звичайно ж, ми радимо той, який послужить трошки довше і є і фаховіше, так, більш відповідним. Ну, мушу сказати, що база наша не є настільки малою, як можливо це здається. 354 спортивних зали, 235 спортивних кімнат, 200 футбольних полів, 656 ігрових майданчиків стандартним і нестандартним обладнанням. Це тільки в навчальних закладах. А якщо цього спортивні достатньо? На 867 закладів, ну, скажімо так, хотілося б більше, але можливість виконати програму, в принципі, виконується. Ой, хочеться запитати, як же ж сільські школи? А це якраз і по селу. Це якраз і по селу. Тут більше проблеми, мабуть, мають школи районних і обласного центрів, які, скажімо так, були краще обладнані за часів попередньої, так, 20 років тому. І не мали от якраз цих цільових направлених коштів. Школи, які зараз будуються, обов'язково передбачається будівництво спортивного залу відповідної висоти, відповідного об'єму, так би мовити, для того, щоб забезпечити виконання програми з ігрових видів спорту, таких як волейбол, баскетбол. От і вже цієї весни толока якраз по селах була спрямована на ремонт спортивних майданчиків, як шкільних, так і загальносільських. Мушу сказати, що зараз, коли ми виїжджаємо на перевірку проведення організації проведення державної підсумкової атестації, то краєм ока все-таки дивимося на те, що ж зроблено. Ну, не можна сказати, що вже зроблено буквально все, але по крайній мірі горбочки зрізані, ями засипані, пісочок, яму для стрибків завезено, те обладнання, яке є, підфарбовано. Я вважаю, що перший крок зроблено, і якщо ми справді візьмемося отак цілеспрямовано працювати, може хтось більше займеться тою самою зарядкою чи фізкультурою для розвитку. Відносно інвентаря, я хочу сказати, за лижі. Дітям дуже корисно бути на свіжому повітрі. І ми не можемо вивезти зимою дітей, куди ви виведеш? Де вчителі пробували там футбол пограти, зразу батьки дзвонять, вони всі, що це таке? Діти в мокрим, то все. А коли були лижі, була програма, лижі взяли, вийшли, і тоді ніяких претензій не було від батьків. І діти з задоволенням катались на лижах, катались на ковзанах. А ми навіть цього року не залили ні одного ковзанки. Ну, на озері там зробили, і то настільки зробили, що навіть в рекорд Гіннеса записали. Ну, це раз зробили за своє величезно життя. Величезно. Ну, меншечка там була і минулого року, і позаминулого ковзанка. То як, власне, вирішується? От центральна школа Тернополя, обласного центру, кажуть, доношуємо радянське. Ні, неправда. Насамперед, дуже багато залежить від адміністрації школи. Ну, я хочу сказати дуже велике дякую своєму директору,
з паном Івановичем Дудяком. Я до нього постійно ходжу і постійно я в нього прошу, мені треба це, мені треба це, мені треба це. І по можливості діти здають макулатуру, є виручені кошти. Ми цього року, минулого року придбали 2 канати. Дуже дороге задоволення. Цього року придбали знову 2 канати. Постійно купляю. Є, дійсно, є батьки, які допомагають. Mm-hmm. Купили там м'яч один, купили другий м'яч. Я і батьків прошу, але адміністрація школи нам дуже допомагає. Треба купити сітку волейбольну. Добре, купили сітку. І тут ще одне є. В нас, один з найбільших залів міста Тернополя, 630 квадратних метрів, 36 на 18. Ще 26-27 школа має такий зал. І от оцей недолік спортивного майданчика, поля, наприклад, ми використовуємо наш зал. В ньому ми практично всі досягнення, які має наша школа спортивні, це наш зал. Це там кров і піт. Ні, справа не в тому. Справа в тому, що наша школа навчається в 2 зміни, і от ці всі заняття і ці досягнення, принаймні, ми проводимо по суботах і неділях. І діти, повірте мені, в суботу, в неділю, в дощ, сніг, на канікулах. От Володимир Васильович знає, я готую 2 команди, і вони ходять. І от з 2009 року по 2013 учні 3-ї школи, як не 2 команди, то 1 команда їде на всеукраїнські змагання в міжнародний центр атаки. І знову в п'ятницю їдемо. Ми щасливої дороги. Добре, дякую. Але розумієте, що от адміністрація школи сама в цьому зацікавлена. І от ми приймали участь в одних змаганнях, подарунки Національний олімпійський комітет дав. М'ячі одні, знову м'ячі другі. Знову обладнання. І воно прибуває. І от сьогодні я готував документи, і так сижу, дивлюся. Ой, стільки в мене м'ячів вже є. Порахував. 36 баскетбольних м'ячів. Є школи, що таке мають. Да. 60 футбольних м'ячів. Є такі школи, що мають. 24 скакалки тільки для маленьких дітей. Є це. Ми поїхали в Артек, і нам знов подарунки дали. Розумієте, от є стимул, діти з цим живуть. Я з цим абсолютно згідна. Я знаю, що такого директора школи в селищі Залісці з Горівського це району. Наші так, суперники. Там є не тільки спортивний майданчик, там не тільки грають футбол і доволі професійно, але є і тенісні корти, на яких займаються діти. Є спортивний зал, і завтра команда саме цієї школи виїжджає на всеукраїнський етап змагань нащадки козацької слави. Вони виграли в нас цього року. Вони теж повернуться з подарунками. Думаю, що так, 2 роки ми в них вигравали, а цього року вони, ми друге місце зайняли, нічого. Вікторія Григорівна, маєте що додавати? Я згідна. 43-39-00, телефонуйте, час летить невпинно, а ми йдемо далі. Оцінки на уроці фізкультури, це потрібно? Як ви вважаєте? Кажіть. Важка річ, знаєте, завжди виховання дитини повинно бути на позитиві. В деякій мірі оцінка, якщо вона не така, як очікує дитина, вона її засмучує. Але оцінка потрібна, тому що дитину це до чогось вирівнює. Я думаю, що коли ставлять якусь таку оцінку, яка би була занизька для дитини, їй треба подати таку надію, що це в неї тимчасово. Що вона буде займатися із часом, в неї все покращиться. То оцінка як стимул мала б бути? Обов'язково. Я думаю, так. Да. Але з іншого боку, що ми оцінюємо тою оцінкою? Ми оцінюємо те, що дитині дано від природи, від Бога, від мами з татом. Є діти, які фізично просто обдаровані. Так. Яким нічого не вартує виконати цей норматив, пробігти ту 100-метрівку і ще так оглядаючись, де там. А є діти, яка просто ніколи не виконає цей норматив, там 100-метрівки, наприклад, але вона дуже добре грає в шахи. Угу. І тоді виходить, це те, що ми оцінюємо. Одне діло здібності. Інше діло, дитина бідна не може. Ні добре грати в шахи, ні пробігти 100-метрівку, ні ще там виконати якісь, але вона так старається, вона зі шкіри лізе, вона вдома там повісили в дверях якийсь, і вона бідне намагається підтягуватись. Знову ж таки, це старання, але
Є ще абсолютно об'єктивні речі, бо норми оцінювання мусить бути норматив. Ти мусиш на таку оцінку підтягтися стільки, пробігти 100 метрівку за стільки, прескачаємо. Стільки разів ти мусиш це виконати. То, власне, тоді виникає, я так розумію, в вчителя просто дилема. Як же ж оцінити ту дитину? Вона страшенно старається, але до норматива вона не дотягує. І тоді виходить, що поставити вище не можна, щоб стимулювати як стимул. Можна. Як? Дивіться, Оленка, отут вже постає друге питання. Індивідуальний підхід вчителя до кожної дитини. Якщо дитина ходить на всі уроки фізкультури і віднесена за станом здоров'я до основної групи, є такі діти, але дійсно, так як ви говорите, не дано їй природою бути знаменитим спортсменом, вона не здає, але вона знає теоретичний матеріал, вона орієнтується в програмі, то чому ж цій дитині? Я не є таким сильним прихильником нормативів, хоча вони мені потрібні. Для того, щоб вивести команду на змагання, мені треба знати результати. То як я цій дитині, яка ходить, старається, не пропускає уроків, як їй поставити погану оцінку? Якщо я їй поставлю погану оцінку, вона не буде любити фізкультуру. Оце є стимул для дитини. Це моє таке переконання. Можливо, хтось має інші думки, але так повинно, на мою думку, так повинно бути. Ваша думка. Міністерство передбачило ту ситуацію, вони ввели бонуси. І зараз, наприклад, вчитель, якщо він розумно підходить до цього, якщо він дійсно любить дітей, реально дивиться на ці речі, що ви говорили, він має право додати до оцінки відносно тих бонусів. Якщо вона брала участь у змаганнях, чи вона грає шахи, чи вона дуже активна є, проводяться різні заходи, вона там судить, ще щось, вчитель має право підвищити на певну кількість балів. І хочу сказати, що це справедливо, раніше цього не було. А зараз дійсно ця дитина вже може собі заслужити, але все це залежить від вчителя. Якщо вчитель розумний і любить дітей і розуміє, він завжди піде, я завжди старався той, що старається, допомогти йому. Знаєте, бо я такий, що йому не треба ходити на фізкультуру. Він каже, на що мені ходити на фізкультуру? Я все одно все здаю. Так. Скажіть, коли прийти, підтягнутися, вам прийти, пробігти, так, що вам треба зробити? Але от, бачите, Оленка, от знову повертаємося до того. От в мене цьогорічна команда, так? Набирав я дітей в команду. В мене були такі діти, що минулого року, вони працюють, все нормально. А інші от хотіли попасти. Хотіли. І вони після другої зміни, діти навчалися в другу зміну, закінчилися уроки, вони ходили на стадіон і самостійно працювали для того, щоб попасти в команду. І мені це дуже приємно. Коли я пішов старшими на стадіон на тренування і приходжу, старших привожу, дивлюся, а молодша команда, інший вчитель сидить в спортивному залі збоку, а діти, а я так став і питаюся, а що ви тут робите? А каже, а ми повторюємося. Ми собі провели тренування, нам вчитель дозволив. Але вчитель присутній в спортивному залі. І мені так приємно стало, що вони маленькі, 5-6 клас, але вони знають, що це їм потрібно. 43-39-00, зовсім скоро підемо на рекламу. На рахунок оцінювання? На рахунок можливості корупції. З'явилась вилка, з'явилась шкала. Слухайте, моя дитина, а тут вона захворіла, а тут вона перехворіла, а тут вона не дотягує, а тут ми її відпростили, а тут відпустили. Але, поставте більше. Ви знаєте, тут є дуже такий простий лік на це. І така пропозиція вже досить давньою є. Оцінки з малювання, фізкультури і співів не повинні входити в обрахування середнього балу атестату. Тому що це справді ті таланти, які дані дитині звищу. А оцінки потрібні і нормативи потрібні, адже саме за ними можна дивитися, чи прогресує дитина. І потрібно самій дитині для самоствердження, можливо, десь для стимулу. А от вже те, що батькам цікаво, вже можна було би і виміряти. От через смерті на уроках фізкультури знизили нормативи. Це добре? І що, власне, відбувається? Це нормативи були такі високі? Чи просто наші діти в Україні стають все кволіші і кволіші? І всі дивляться на мене. І нормативи трохи знижують. Ви знаєте, коли я рахую, що коли нема часу або нема бажання заглибитись в проблему, в причину тої проблеми, виносять екстремальні рішення. Так. І це було екстремальне рішення, тому що це були неординарні, страшні випадки, які збентежили все населення. Тому це були, я думаю, що це були вимушені такі заходи.
вони не спасають. Чому? Тому що доки ми не покладемо краю цьому малорухливому способу життя, не буде тренуючого ефекту фізичних вправ, ми не досягнемо такого ресурсу здоров'я, запасу здоров'я, яке би дозволяло здати будь-який норматив. Тому моя думка, що це дуже широке і питання, яке треба негайно вирішувати. Ну, є специфічні кола, які повинні піднімати це питання і заглиблюватися в вивчення. Є певні вимоги до навантаження. Якщо, наприклад, вчитель працює і діти мають пульс нижче 170, воно мало діє на розвиток особливо функціональних можливостей організму. Так що тут не можна знижувати до безконечності. Певні є вимоги, які треба виконувати. Є щільність уроку і є фізіологічне навантаження. Якщо його нехтувати тим, не буде дитина розвиватися. Тут саме, якби ви не давали їй там математику чи ще щось. Чим ускладняєш більше, тим дитина що? Скоріше досягає певного рівня. То саме в фізкультурі. Чому так з фізкультурою? Тобто, ну, звісно, понизили норматив, добре, але цю проблему насправді вивчають? Чи далі буде, ви кажете про два різні показники, чи далі буде, значить, звісно? Ви знаєте, в минулому столітті, десь 70-ті роки, в Канаді підняли питання, бо виникла велика кількість захворювань неспецифічних, хронічних, неспецифічних. І тоді за 5 років, які медики попросили вивчити цю ситуацію, вони прийшли до висновку, що ці всі проблеми, вони від низького ресурсу здоров'я. Ресурс здоров'я спирається на великій мірі, дуже великій мірі, на спосіб життя людини. А в способі життя людини, ну, левову частку займає рухова активність. Тому що життєздатність організму, опірність для оцих негативних внутрішніх і зовнішніх чинників, вона спирається на енергетичну потужність клітинного дихання. Тобто є така структура в клітинці, мітохондрія, яка відповідає за таку річ, яку кількість енергії клітинці треба для життєдіяльності. Якщо ми вимагаємо від організму такого кволого існування, значить треба обмін речовин, щоб задовольняв оці потреби. Якщо з такого режиму вийде людина на швидкісну силову діяльність, вона просто не витримає. Значить, потужність оцієї от мітохондрії має бути настільки висока, щоб в стані спокою економно працював організм, а в стані фізичних навантажень, щоб не було таких екстремальних випадків. Значить, є цей тканинний обмін, він забезпечується аеробною діяльністю і анаеробною. Аеробна – це та, яка до пульсу десь приблизно 120. Анаеробна – це оця швидкісна силова. Воно дійсно розвивається до 170-180. Але це йде за рахунок різних енергоміських таких чинників. Це і АТФ розпадається, оцей креатинфосфат, який є вродженою такою домінантою, дає здатність або швидко бігати, або, тобто оця якраз здатність організму до різних навантажень. І доки це не буде викладено в таких от, ну, на уроки фізкультури, не буде таких загально-фізичної підготовки, от для цих дітей, які зараз є, з поступовим тренуванням і тої ланочки, і іншої ланочки, в нас будуть проблеми. Чи правда, що сільські діти здоровіші? Ви знаєте, ще скажу. Чи вони просто недообстежені медично настільки? Ні. Ви знаєте, я рахую, що життя дитини в селі – це життя в Русі. Життя на деревах, життя в чужому садку, звідки треба втікти, добігти, бігом зробити сільську роботу, відмітитись у мами, і в цей час задоволення від футболу, розумієте? І оці переміни діяльності, вони приводять до того, що він скрізь встигає. Ми колись влітку групи коригуючої гімнастики на базі диспансера робили. Потім прийшли до висновку, що дітей, яких відправляють в село, вони вертаються з симетрично розвинутою мускулатурою, яка є корсетом, допомогою для хребта.
так, що ця всебічно розвинута дитинка, вона правда є. Тобто до бабусі на канікули в село це воно. І харчування природніше, це воно. І волі більше, і хованки, лапанки, і так далі. Те, що звісно. На вулиці, це теж фізкультура. Давайте ми ще одне і завершимо тему і підемо на рекламу. Тепер допуск до уроків фізкультури. Це тільки після докладного медичного обстеження? Так. Наскільки оцей поділ є, як показує життя, на три групи? От дивіться, на початок, на початок навчального року, з 1 вересня, учні приносять медичну довідку, в якій зазначено, до якої, чи до основної, чи до підготовчої, чи до спецмедгрупи відноситься дитина. Кожна школа, і кожен директор, і кожен завуч, і кожен класний керівник, крім вчителя фізкультури, це дуже сильно контролюють. Дуже сильно. І немає довідки, хоча дитина здорова. Дитина сидить просто на лавці і все, сидить присутня на уроці. Но займатися не можна. Є довідка, працюємо. Зрозуміло, як показує життя, цю процедуру можна було б спростити, тобто дитина здорова, але довідка є. Ну, звісно, є документ, мусимо виконувати. Чи як? Ми перестраховуємося? Бо та сама дитина, яка відсиділа на лавці на уроці, прийшла додому, кинула портфеля і пішла зрештою. Пішла грати футбол. Угу. І всі живі здорові. Розумієте, Оленко? Тобто чи не ускладнили, чи не перестрахувалися? Ні, перестрахуватися потрібно. Тут повернемося до сім'ї. Це від батьків залежить. Вчитель ж не піде за довідкою. Тому, звісно. Так, батьки йдуть, беруть довідку, обстежують свою дитину, і якщо вона здорова, вона може займатися. Все зрозуміло. Перериваємося зараз на рекламу, після якої, звісно, ми продовжимо нашу розмову у прямому ефірі. 43-39-00 – телефон нашої студії. Чекаємо на ваші думки. Поки що реклама. Ми знову у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Власна думка», 43-39-00, телефон студії. До кінця програми залишилося трошки більше 13 хвилин. Отож, висловлюйте, панове глядачі, і свої думки, і ставте запитання. Говоримо про фізичну культуру. Міністерство освіти ініціює запровадження в загальноосвітніх школах уроків плавання. Наскільки це реально? Чи можна організувати відвідування басейнів такої кількості дітей, чи зрештою вистачить басейн? Ініціювати це добре. Чи можна це виконати? Ну, по тому стану, який є на сьогоднішній день, коли є 4 плавальних басейни в області і 2 так званих плавальних ями, зразу поясню, що це не просто яма викопана в ґрунті, це просто трошки менший басейн. Звичайно, важко охопити більше 100 000 дітей уроками плавання. Проте досвід міста Тернополя говорить, що володіючи такими цінними спортивними ресурсами, спорудами, як басейн, можна організувати доволі часте відвідування дітьми саме уроків плавання. Воно взагалі-то переслідує така теорія чи тенденція, взагалі-то переслідує єдину мету. Перш за все, це навчити людину плавати, це убезпечити її від певних неприємностей потім у дорослому житті. І плюс до того, от медики не дадуть мені збрехати, це і виправлення постави, і підкріплення серцевої діяльності, тобто якраз оті проблеми, про які ми говоримо, малорухливий спосіб життя, в цікавий для дітей спосіб можуть бути вирішені. Ну, добре, якщо в школі є басейн, а якщо до нього добиратись? Звичайно, це теж проблема. І раз в місяць, то це проблема. Що стосується басейнів, то цього року, наприклад, в області планується завершити будівництво басейну у школі номер 2 селища Козова, яке вже є довгобудом, але два роки йдуть вже цільово кошти саме на завершення цього будівництва. Більше того, складено план будівництва басейнів у кожному районі. Наприклад, в моєму рідному Зборівському районі планується 2 басейни в самому місті Зборові і в селі Великому, селі Озерна. За який час це вдасться зробити? Ну, звичайно, це буде залежати від фінансування, від бажання самої громади. Адже є такі можливості залучення коштів, скажімо, проєктів ПРООНівських або інших міжнародних проєктів, які можуть сприяти саме цій меті. Треба, щоб зрозуміла громада і справді взялася за таку справу. Так. Слухаємо глядача. Доброго вечора, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Слухаємо.
назвати пан Богдан. Хотів вам задати таке питання. Діло заключається, що колись, як ми ходили в школу в 80-ті роки, ми займалися всякими секціями в школі. Були волейбол, баскетбол, футбол, гандбол, настільний теніс. На сьогоднішній день, розумієте, наш міністр Стабашник заборонив майже в школі проводити всі уроки фізкультури. Зараз тільки хочеться вести плавання. Я не знаю, до чого ми прийдемо і що та наша молодь має на сьогоднішній день що робити, чим займатися. Крім барів, пива і сигарет, більше вони нічого не бачать і тому подібне. Життя їхнє накотиться до прірву, так як наша держава хоче в прірву, так само їхнє молоде життя теж котиться. Дякуємо вам за вашу думку. Реагуємо, Коля? Реагуємо. Реагуємо. От давайте візьмемо нашу. В нашій школі є секція баскетболу, волейболу, настільного тенісу, загальнофізична підготовка. І діти туди ходять з задоволенням. Це безкоштовні заняття. Угу. Це діти йдуть, займаються в цих секціях в позаурочний час. Власне, оці уроки плавання з басейнами, які хочуть запровадити, вони... це будуть безкоштовні? Це безкоштовні уроки, і вони не запроваджуються насильно, без наявної матеріально-технічної бази. Рекомендовано зараз, під час літнього оздоровчого періоду, використовувати сертифіковані водойми, які є відкриті, тобто, природні. Навчити дитину, плавати там, триматися на воді заради її безпеки. Це перше. Друге, мене дуже дивує позиція пана Богдана щодо міністерства. Мені не дадуть збрехати люди, які знають, що міністерство планомірно вже багато років підряд вводить третій урок фізкультури. Навпаки, збільшуючи рухову активність дітей. Що стосується секцій, в нас існують і дитячо-юнацькі спортивні школи в кожному районі. І більше того, політика зараз така, що не в районному центрі повинна працювати тільки ця дитячо-юнацька спортивна школа, а навпаки, гуртки від неї повинні працювати в школах, в селі. Так. І це зберігається. Ну, можливо, пан Богдан живе в такому населеному пункті, де або дуже маленька школа, і нема, так би мовити, таких умов створити, може, матеріально-технічна база не така. Ну, я йому співчуваю, звичайно. Знаєте, як кажуть, хочеш бути щасливим – будь. Хочеш робити ранкову гімнастику – роби. Так от, в нас є відеоматеріал. Приклад того, як ентузіасти, не чекаючи якихось глобальних перетворень, вказівок зверху, знизу, чи звідкись збоку, самі зібралися і започаткували в селі Байківці під Тернополем свій сільський спортивний фестиваль. Назвали «Дзигабай». От він бувся торік, 22 липня. Це була неділя, падав дощ. Ну, давайте зрештою подивимось, як це виглядало. Чітко позначені зони змагань і добра організація. Гідні призи. 8 команд-учасниць лише футбольного турніру. Це і для фестивалю районного масштабу добре, а тут фестиваль сільський. І всі футбольні команди – байковецькі, що самі організувались, кожна на своїй вулиці чи на кутках села. Ще й програма фестивалю неабияка. Після проведення фінальних змагань по міні-футболу буде вручення нагороди. Після цього команди будуть, є створені команди, тож вуличні команди перетягування линви, армреслінгу в трьох вагових категоріях. Після нагородження відбувається великий гала-концерт з участю художньої самодіяльності байковецьких майстрів мистецтв. Це є танцювальний народний аматорський колектив «Глорія Бай», байківчанка і запрошені гості з інших сіл, це і Смиковець, і з Глубочка. А також буде приймати участь наша солістка районного будинку культури Шарган, Люба Шарган. Після концерту відбудеться вселюдне запалення ватри. І коли ватра загорить і буде фейерверк, після цього ми будемо робити танці до упаду. Пристрасті, що вирують на футбольному полі в Байківцях, пристрастям Євро-2012 поступаються мало. Дуже-дуже так хотілося, чекалося цього. Тільки цілий рік. Фестиваль супер, змагання. Ну, трошки так програємо, але нічого, боротьба є. Да. Дуже цікаво. Надіємося, виграємо. Поки що на третьому місці, але якщо от зараз програють, і ми виграємо, то ми входимо в фінальний турнір. Можуть бути за друге-третє місце. Подобається. Чим? Тим, що футбол грають. Наші виграють. Ми вболіваємо за Русанівку, там, де ми живемо. Ну, поки що наша команда виграє. Ну, що ще сказати? Рад. Хочеться, щоб фестиваль завжди такий був. Так. Але щоб дощу не було. Саме для цього і робили фестиваль, каже сільський голова, аби бути ще згуртованішими. Бо тут хто б за кого не вболівав, всі вболівають за своїх, за байковецьких. Недарма ж і фестиваль назвали «Дзигабай».
Ну, насправді це, певно, унікальний випадок в Тернопільській області, бо це незвичне село, там справді багата сільрада, ну, але це вже інше питання. Але ініціатива, власне, це приклад? Дуже гарний приклад для наслідування. Ми бачимо, що залучили до проведення того фестивалю, до спортивних змагань від дітей, фактично, до дуже і дуже дорослих людей. Бо я там, власне, була і я це бачила. Я бачила цей запал байдуже, що ну, було то просто по коліна, бо дощ падав вже другий день майже безперервно. Але, тим не менше, не скасували, не перенесли. От така погода. Значить, ну, а хіба скасовують фінал Євро через дощ? Так. Власне, ну був прецедент, правда? Перенесли матч. То давайте ми поговоримо про те, що тут наводили вже приклади про те, яка що в Японії 70-80%, так відповідає, в нас всього-навсього 13%, то от те, щоб українці почали рухатись, почали хотіти бути здоровими. Це від кого, від чого залежить? Це має бути державна політика? Чи це має бути насамперед бажання кожного українця? Як викликати бажання кожного українця державною політикою, державною програмою? Ні, я хочу сказати, що держава дуже багато написала паперів, документів різних. Хочу сказати, що держава ініціює це все. І мені здається, що багато на місцях ми десь не виконуємо це, що, наприклад, ми могли би виконувати. Але хочу сказати, що люди вже зрозуміли, що держава не може вплинути серйозно на цю справу. Дивіться, скільки вже в Тернополі і взагалі в області, в Україні неформальних об'єднань. Футбол, вуличний баскетбол, вулична гімнастика, вуличні танці. Розумієте, люди вже самі зрозуміли, молодь зрозуміла, що треба що? Як кажуть, справа утопаючого, його власна справа. Знаєте, якщо хочеш бути здоровим, то треба щось шукати, якийсь вихід. Так що я хочу сказати, що воно відбудеться в нас з часом. Але я хочу сказати, що багато залежить від пропаганди. Ми взагалі не розмовляємо з людьми. Ми не доказуємо батькам, що рух – це основа, а не сидіти біля комп'ютера. Знаєте, багато батьків чого беруть довідки? Тому що вчитель заставляє кроз бігти, дитина прийшла в боку, болить. Ну це звичайно, всіх нас боліло, коли ми бігали. Так, коли і справа. Батьки вже з цього роблять трагедію. Зразу йдуть і беруть довідку. Знаєте, от. У мене такий був випадок, коли дзвонить з 24-ї школи мама. Ви, Володимир Васильович, так. Я кажу, яка у вас проблема? Мою дитину не допускають до уроків фізкультури. Я кажу, такого не може бути, щоб вчитель не допустив. Я кажу, вона, напевно, хвора. Так, я їй взяла довідку. Я кажу, звичайно, її віднесли до спецгрупи. Я кажу, на чого ви брали довідку? Лусій заставляв її крос бігати. Що мені тепер робити? Я кажу, йдіть беріть знову довідку. А ви знаєте, скільки це коштує? В кому розумінні? Знаю, чи вона бігала. То, мабуть, і часу, і зусиль. Так, часу, і все. Стояти там в черзі, і дитину треба вести. От така ситуація була, розумієте? Тому що налякалася кросів. Так що хочу сказати. Справді, хочу сказати, що може... Замало в нас впливу от саме медійного середовища, цієї популяризації здорового способу життя. У нас дуже багато, я колись з вивихом ноги 10 днів провела в ліжку із телевізором, і я мала можливість проаналізувати, так би мовити, програми дуже і дуже багатьох каналів. На жаль, ми справді мало говоримо. І так. Про здоровий спосіб життя, і про моральність, і про якесь виховання. Ви знаєте, навіть мультфільми сучасні, вони базуються на насильстві. Нема тих добрих мультиків, коли точно дитина знала, що в кінці добро переможе зло. Виходить, що ми виховуємо людину нездорову не тільки фізично, але і духовно. Адже дитина, яка приходить зі школи, якщо нема групи продовженого дня, якщо вона її не відвідує, вона залишається вдома при умові, що батьки працюють, більше з дорослих нікого нема, один на один саме з телевізором. І, на жаль, він її доброго не дуже вчить. У нас по 30 секунд. Можна я ще секунду скажу? Ви знаєте, що мені здається, що виховання любові до фізичної культури, воно з самого дитинства повинно вестись. Чому? Тому що ми на дитину дивимося, як на маленьку копію дорослого. В нього є відмінності. Він швидше росте, швидше розвивається, на нього дуже впливає навколишнє середовище і впливає рух. Якщо дитині недостатньо рухів, він не так розвивається і не так росте. От обмеження оцього, дитина сама дозує рух. Як йому рухатись і коли йому рухатись. Але втручаються батьки. Батьки думають, що це маленька копія, не мудра.
так буде бігати, спотіє, значить там іде хвороба з іншими наслідками, туди полізе, впаде, знову наслідки будуть. І тому постійні такі покрикування на дитину, не лізь, не біжи, а ще не кричи, якщо холодна пора року, бо надихається. Оця вся рухова активність дитиною дуже добре дозується. От часом кажуть, що в школі не може, а на майданчику може. Вони самі дозують. Дозують яким чином? Аеробно, довго витривалий рух, він є розмовний рух. Доки бігаєш і говориш, значить, ти не є в такому тренуючому, шкідливому режимі руху. Як тільки дитина виходить на рух, який вже не допомагає їй говорити, вона трошки, як кажуть, захлинається, значить, вона сповільнює свій рух. Точно так от і в дітей. Значить, не треба їм обмежувати рух. Рухливі діти, вони до старості дитина і рухлива. Одним реченням, просто, Любомир Васильович, бо час вже завершився. Вчитель повинен дітей навчити любити урок фізичної культури. Діти будуть любити тоді його, якщо вчитель буде любити їх. Я дякую вам, панове. Мені було дуже приємно, дуже пізнавально і дуже цікаво. Я думаю, нашим глядачам також. Це була програма «Власна думка» на каналі ТВ4. До зустрічі.